Доброго дня. Для початку створимо наші таблички та заповнимо їх даними із книжки. Переходимо на сторінку результати. В комірці А2 натискаємо, обираємо дані, знаряддя даних, консолідація, функцію ставимо сума, на яку посилання ставимо курсор, натискаємо та переходимо на аркуш, з якого хочемо взяти посилання. Зділяється етап 1, обираємо прізвище, ім'я і до вісімки. Виділяємо, натискаємо додати. Потім витираємо всі дані в стрілку посилання. І переходимо на наступний етап. Знову ж, виділяємо. Додати. Витираємо. Третій етап. Знову ж, виділяємо. Додати. Ставимо всі галочки та натискаємо ОК. І на нашому аркуші результати маємо суми всіх балів, які отримали наші учасники.